водій і неповнолітні пасажири намагались покинути місце пригоди. У Луцькому міськрайонному суді 14 грудня відбулось судове засідання, на якому обирали запобіжний захід винуватцю моторошної аварії, у якій постраждали шестеро людей. На засідання прийшли представники ЗМІ, потерпілі, рідні підозрюваного і, зокрема, сам водій – 16-річний Дмитро Родюк. На даний час органи досудового розслідування зібрані відповідно достатні докази, які підтверджують обґрунтованість підозри неповнолітнього вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 286 Кримінального кодексу України. Зважаючи на ризики, визначені статтею 177, було прийнято рішення про необхідність обрання підозрюваного запобіжного заходу у виді цілодобового домашнього арешту. Що може виправдати людину, для якої топове відео дорожче життя і здоров'я людей? Виправдання немає, будь-якого виправдання немає. Є люди, які на сьогодні потребують величезної підтримки і допомоги. Зі сторони обвинуваченого, його батьків, наскільки я знаю, не було навіть жодних пропозицій. У суді хлопець ховає своє обличчя. Тим часом суддя Анатолій Марчук розпочинає слухання. Переходимо до розгляду клопотання по суті. Прошу слідчого оголосити зміст клопотання, підстави, які комітету дозволяють клопотання. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на 2 місяці від заборони цілодобово залишати місце фактичного проживання за виключенням випадків необхідності відвідування навчального закладу. А як би приймав? Ні, це точно не помню. Я пам'ятаю, що тільки вже були жертви на машині, не страшно гаду були. У мене синяки не від ДТП. Зрозуміло. Ми слідство встановити, що синяки. Він постановив клопотання слідчого відділу розслідування злочинів у сфері транспорту і суден Правлинської області Володимирця задовольнити, застосувати до неповнолітнього підозрюваного Родюка Дмитра Олександровича 4 грудня 2005 року народження запобіжний захід у виді домашнього арешту і забороною цілодобово залишати його місце проживання. Потерпілі таким рішенням не дуже задоволені. Навпаки, потрібно, щоб більше було. Це замало для такого, що він скоїв, це вибачте, будь ласка, мене. Якби ж він хоча б не скривався після ДТП, то ще можна було б якось вирішувати на щось якось пом'якшення. А так він не зупинився нічого, просто втікав. Він як їхав, так і поїхався по людям. Просто люди розлетілися як шашки разом за дитиною і шукати машину, щоб відвезти до лікарні. Ну ви шкодуєте про те, що сталося? Я нічого не говорив. Я сказав, що я нічого говорити не буду. А чому? Не хоче. А ви шкодуєте про те, що сталося? Ще раз повторю. Мати хлопця у відчаї не знає, як коментувати дану ситуацію. Я дитину не виховувала так, щоб вчинити таке страшне горе. Ми ходили до потерпілої, ми цікавимося її здоров'ям, ми телефонуємо племінниці Руслані. Ми намагаємося допомогти всім не для того, щоб йому зменшити срок. Ні, повірте, я не наймаю йому адвокатів. Він буде мати те, що він заслужив. Він відсидить, він вийде. А мені, як мамі, як людині, як жінці, мені з цим треба буде жити все життя. Відтак, наступні 60 діб 16-річний винуватець страшної аварії перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Відвідувати він може лише заняття у закладі, де навчається. Взагалі, за вчинення такої аварії хлопцю загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Нагадаємо, в результаті ДТП, яка трапилась 12 грудня на проспекті Соборності, постраждали 6 людей. Серед них 39-річна жінка та її 5-річний син. Нині постраждала перебуває у реанімаційному відділенні Волинської обласної клінічної лікарні у важкому стані. Хлопчика ж з реанімації перевели у відділення нейрохірургії.